Партнер показу – компанія «Автоплюс». «Автоплюс» – авто для твого бізнесу. Вітаю глядачів першого місцевого. Час футболу на телеканалі «Рівне-1». І всіх вітаю вас з Новим роком. З 2018-м. Хай в вашій оселі він принесе щастя, здоров'я і багато яскравих днів. А всім футбольним вболівальникам бажаю яскравих, цікавих моментів в нашому футбольному житті. А в нашій студії сьогодні президент Народного клубу «Верес» Олексій Хохльов. Вітаю вас з Новим роком. Вітаю в нашій студії. Дуже дякую. Вітаю всіх глядачів. Вітаю всіх любителів футболу, вітаю всіх, хто сьогодні біля екранів телевізорів, з тим, що ми продовжуємо цю новорічну казку і, сподіваюсь, приємно будемо дивувати вас на протязі всього 2018 року. Ну, звиняйте, що смикнули зразу вас після Нового року сюди, але в нас є про що поговорити. А поговорити ми хочемо сьогодні про Верес, про те, що вдалося в першій частині сезону, які плани на частину сезону, яка вже в цьому році буде, і отримати багато відповідей на багато запитань, які часто є в соціальних мережах, часто задаються вболівальникам, ну і з перших вуст. З перших вуст, що влаштовує, що не влаштовує президента в тій частині сезону, яка залишилась в 2017 році? Ну, ви знаєте, думаю, що відповідь на це питання треба розділити точно на дві частини, бо хто найкраще розбирається в футболі – це жінки-вболівальники. Якщо чоловік приходить з стадіону додому веселий, значить команда грає добре, значить все в порядку. Якщо говорити про мої вболівальницькі переживання, то думаю, що багато адреналінових секунд, хвилин і годин ми пережили разом сьогодні, коли відновлена професійна футбольна команда в форматі Народного клубу повернулась в еліту українського футболу і провели надзвичайно важливі, з надзвичайно сильними суперниками матчі, надзвичайно таких початкових скептичних моментах. Сьогодні доказали кожен сам собі. Ми, як рівненська команда, доказали, що ми готові конкурувати з грандами українського футболу. Хлопці, які перейшли з першої ліги і залишились сьогодні в складі, склали цей, я думаю, екзамен. Кожен з вболівальників має можливість оцінити, на яку оцінку. Але сьогодні ми показали, що той формат, який був обраний, це ставка на українських футболістів, вона сьогодні в українському чемпіонаті працює. І сьогодні той моральний дух, який є в команді, був однією із мотивів того, що ми сьогодні в форматі боротьби за першу шестірку. Тому, якщо вболівальник, то я думаю, що це був один із найцікавіших чемпіонатів, тому що була інтрига і так сьогодні, такий сьогодні рівень, що є боротьба в кожному матчі. Люба команда може забрати очки у кожної команди і немає, є якісь явні фаворити, але вони втрачають по ходу сезону очки і в явно непрогнозованих матчах. Якщо говорити про формат оцінки з точки зору президента, то, ну, думаю, що та відповідальність, яка сьогодні лежить на мені і на кожному, хто працює в Вересі, в цілому на Вересі, а це представництво західноукраїнського футболу в елітному дивізіоні, вимагає надзвичайно системного і такого стратегічного підходу у формуванні кожної своєї активності, кожної своєї дії, кожного рішення. Тому намагаємося сьогодні піднімати далі мотиваційну планку, намагаємося до неї досягнути, розуміємо, оглядаючись назад, що би вже сьогодні можна по ходу змінити, і сподіваюся, в наступному сезоні ми з однієї сторони покращимо комунікацію з болівальниками, з іншої сторони усвідомлюємо собі, що сьогодні формат Рівного, Рівненщини, ми вийшли за нього, і сьогодні червоно-чорна команда, Народний клуб, є таким, можливо, світлом в кінці тунелю для українського вболівальника і для західноукраїнського представництва. Тому, зважаючи на цю відповідальність, напружено працюємо, і цей різдвяний, новорічний
канікули, свята будемо використовувати для того, щоб намалювати собі чіткий алгоритм дій на весь 2018 рік. Добре, тоді, знаєте, як дві колонки – зрада і перемога. Ну, що туди в колонку перемога, ясно, да? Що в колонку зрада? Ну, давайте говорити про спортивні речі і неспортивні речі. Спортивні речі, безумовно, сьогодні стоїть завдання номер один – це перша шестірка. Воно виконано, я думаю, що або на 4 з плюсом по старій системі, або на 5 з мінусів. 5 з мінусів. Не зовсім вдалася адаптація всіх гравців, які перейшли з першої ліги, була більша ставка на цих хлопців. У нас була коротка лава запасних, і це проблеми трансферної роботи, яка зараз надзвичайно активно ведеться. Це наші мінуси, які ми точно знаємо. Безумовно, у нас є питання інфраструктури, яке на сьогоднішній день отримало на кінець-то таку енергію прориву. Ми сьогодні в форматі готовності будувати стадіон. Це найголовніше питання, яке, я думаю, стосується і хвилює кожного рівненського вболівальника. Я хочу запевнити всіх, Верес Рівне повернеться в Рівне і буде Верес Рівне. І це буде нашою гордістю, яку ви будете мати можливість бачити у себе вдома. Дуже багато аналогій проводять з останнім спалахом рівненського Вересу і рівненського футболу. Сезон 93-94 року, коли спонсорував клуб Валерій Коротков, тоді так само громили Динамо, зупиняли Шахтар там і так далі. Так? І дуже багато вболівальників якраз проводять аналогії того Вереса з цим Вересом. І дуже багато є моментів, включаючи навіть там серію нічиїх, коли нинішній Верес побив рекорд української прем'єр-ліги, встановлений ним же в 93-94 році. І багато хто там же от в колонці зрада в соцмережах пише, а буде так само, да? Спалах і десь. Як бачить це президент клубу? Думаю, що ще 3 роки назад, коли тільки зародилась ідея відродження професійного футболу на Рівненщині, саме в форматі народного клубу, скептиків було надзвичайно багато. І кожен наш крок вперед, він супроводжувався якоюсь частиною знову чергового скепсису, і знову якась частина вболівальників переконували, що все-таки те, що ми декларуємо, ми робимо. Оті принципи, на яких будується сьогодні народний клуб, це довіра, дія і результат, він сьогодні і буде продовжуватись в нашій роботі. Я наперед не можу і не буду нікому нічого обіцяти. Це позиція, яку ми сьогодні відстоюємо про те, що отой вертикальний зльот Вереса, який сьогодні відбувається, він буде продовжуватись. Стоїть спортивне завдання, це найперше, це чистка плюс кваліфікація у Єврокубках. Стоїть інфраструктурне завдання, будівництво стадіону у Рівному. Сьогодні ми безумовно розуміємо, що без фінансування будь-яка отака ініціатива, рух вперед, він неможливий. І тут треба... Чим принципово відрізняється Верес 93 від Вереса 2017? Дуже проста відповідь. Диверсифікацією джерел фінансування. Перше, це я хотів передати вітання нашому партнеру Богдану Йосиповичу Копитко, всьому ПАТ «Львівський холодокомбінат», всьому трудовому колективу, який сьогодні працює і, конкуруючи на ринку вітчизняного виробника, отримує прибутки і реінвестує їх сьогодні у Верес. Я хочу також подякувати Рівненській обласній раді, Рівненській міській раді. Я хочу подякувати кожному члену клубу, який прийшов і купив карточку клубу, який прийшов і купив товар у фаншопі. Той, який приїхав на матч із своєю однією гривнею, яка для нас безцінна, сьогодні сформував дохідну частину бюджету. Ми знаємо, як заробляти кошти. Безумовно, на всеукраїнському ринку ми новичок. До нас приглядаються. Ми, на жаль, були позбавлені, не будемо сьогодні говорити по яким причинам, але можливості бути у телевізійному пулі, мати рекламодавця і мати гарантований фінансовий дохід. Але ми вийшли з цієї позиції. Також хочу передати вітання 24-му каналу Роману Андрейку. Хочу подякувати каналу «Рівне 1», який здійснює сьогодні надзвичайно якісну, генерує картинку, знімає футбольні матчі і дає можливість їх транслювати. Тому ми сьогодні працюємо не в форматі залежності від одного дядька, який виймає кошти, і від його бажання буде залежати перспектива існування клубу.
Сьогодні диверсифікація джерел фінансування і завдання, яке стоїть сьогодні перед менеджером, заробити кошти, зробити клуб самоокупним, він, я думаю, що якщо не знімає, так точно мінімізує ризики. Окей, добре. Якщо в питанні спортивного результату від Вереса щось залежить, то як Верес, як народний клуб, може впливати на такі питання, як будівництво стадіону? Земля міста, комунальний об'єкт міста, кошти міста. Де тут клуб? Однією із, я вважаю, фундаментальних речей, які зрушили процес з такої трошки застойної позиції, це був візит бюджетного комітету Верховної Ради на Рівненщину. Він був перший, історичний. І в рамках цього бюджету, де б які заходи не проходили, в кожному звучала позиція будівництва стадіону, реконструкцію стадіону «Авангард». І в результаті кожен із народних депутатів, який був присутній на цьому засіданні, для себе всередині вже готовий прийняти рішення про виділення частини коштів з державного бюджету для фінансування стадіону. Сьогодні депутат міської ради, а я вважаю, що там зібрані адекватні люди, які відчувають настрої у місті. Я думаю, що там, якщо буде не одностайне голосування, то буде більшість точно, яка проголосує за виділення коштів. Для цього всього потрібна комунікація. Не бачу ніякого особливого унікального секрету в формуванні позиції, а де ж тут Верес? Тут нема секрету. Вересу це потрібно, і Верес сьогодні там в моїй особі, в особі кожної нашої там активності, він сьогодні формує з однієї сторони громадську думку, яка сьогодні говорить, що популізму досить. Буде постійна потреба асфальтувати дороги, латати криш. Але сьогодні треба набратися такої генеральної лінії, відреконструювати стадіон, показати всій Україні, що футбол об'єднує. Футбол об'єднує владу, футбол об'єднує громаду і футбол об'єднує бізнес. Оця комунікація на об'єднання і формування цієї сили, вона і знаходить ресурси, кошти і можливості. В чому причина оцих от затримок? Різні періоди називались в процесі там затвердження проекту, там його експертизи і так далі, і так далі. І ці цифри весь час переносились дати, і врешті-решт це коли приїхав Андрій Павелко, тоді вже було озвучено, що от документ, який говорить, що експертиза пройдена. Чому такий довгий шлях? По суті, говорилось про те, що восени має початися реконструкція. Є якісь суб'єктивні і об'єктивні моменти, які сьогодні вплинули на оцю затримку, і, можливо, для кожного вболівальника хотілося б, щоб як помах чарівної палички і був стадіон. Перше, це безумовно конструктив самої арени спортивної. По-перше, коли був вже готовий на 90% проєкт, виявилося, що легкоатлетична громада в період формування технічного завдання на проєктування щось трошки пропустила і забула ще додати дві доріжки. Це здається, от якщо говорити сьогодні для тих, хто дивиться телевізор, це, ну що це таке, додали. Я вам скажу, що це призвело от збільшення на дві доріжки, привело повністю до переробки проєкту. Фактично з нуля почалися всі конструктиви повністю по всій арені. І це відтягнуло якийсь свій час. По-друге, п'ята категорія складності. Це об'єкт, який сьогодні після досвіду роботи по будівництву стадіону під Євро-2012, сьогодні всі розуміють, що хороші наміри не завжди закінчуються правильними результатами. Тому безпека людей, комфорт, моменти, які сьогодні до кінця навіть не вирішені, а це, я хочу сказати, саме важливе питання, на основі якого сьогодні ведеться вся дискусія. В земельній ділянці, яка виділена під проєктування, не вистачає, здавалося б, маленької дрібнички. 700 паркомісць. Але сьогодні експерти зі своєї сторони не можуть пропустити це питання. В форматі проєктування нема де їх розмістити. І сьогодні ми ведемо дискусію, як оці ніби логічні зауваження, ніби важливі зауваження, але все-таки, щоб вони не стали перепоною, і я сподіваюся, що це ми питання вирішимо. От звести оці всі комунікації, знову ж таки, це є знову ж таки питання як? Якщо говорити про «Авангард», то там площадка, якщо я не помиляюсь, вона взагалі належить в оренді в ринку, там тренувальні поля, тут уже парк.
Де взяти 700 місць? Знову ж таки, ми приходимо до того, що будь-які рішення по землі, по зміні цільового призначення і так далі, це міська рада. Я дякую за фахове запитання. Я за цей час вже стаю професійним проєктувальником, професійним будівельником. Насправді є формат постановки правил, є процедура їх, можливо, якщо не зміни, то оптимізації. І сьогодні оцю оптимізацію ми хочемо відвести не на етап сьогодні проходження експертизи, а на наступний етап, коли проєкт буде запущений в роботу з такими обмеженнями. І за цей період будівництва буде відведена земельна ділянка, бо вона там є. Вона є. Вона буде відведена, і в рамках неї буде вже, сподіваюся, так якщо взяти трошки стратегічніше. Ми сьогодні знаємо, що таке центр Рівного. Ви бачили, я думаю, що і багато сьогоднішніх наших телеглядачів, що центральна частина Рівного, вона, ну, не хочеться, щоб таке було обличчя у міста. І стадіон має стати таким рушійною силою по цим змінам саме обличчя міста. Це має стати спортивна арена, і зміни мають піти навколо. Це і та Устя, це і Ринок Дикого, це і ті базари, які вже, мені здається, вони в себе вже віджили. І оця важлива, якби, ініціатива, вона сьогодні повністю підтримується мером міста Володимиром Хомком. Він це розуміє, мало того, він переживає, ми з ним на постійному зв'язку, і він є тим локомотивом, який сьогодні рухає ці зміни. І я сподіваюся, що нашої енергії вистачить. Земельна ділянка, на якій планувався стадіон зі штучним покриттям. Що з цим проєктом? Тому що я зараз, от слухаючи вас, розумію, що якщо потрібна земля під паркомістя, то тоді не вистачає землі під стадіон зі штучним. Це наше болюче питання. Це наше болюче питання. І чому болюче? По-перше, це там і моя частина відповідальності, яка пояснюється дуже простим. Потреба в цьому стадіоні, вона перевищує, ну, я думаю, що не один і не два, потрібно і не три. Сьогодні потреба в такому стадіоні, зважаючи на наші погодні і кліматичні умови нашого поясу, вона перевищує сьогодні, ну, будь-яку потребу. Питання, як його зробити, цей стадіон, дуже просто. Цей стадіон буде в форматі отого руху, коли ми почнемо реконструкцію основного стадіону. І хай мене критикує знову багато хто, хто ще не прийняв це рішення, але я буду, знову ж таки, ініціювати прийняття цього рішення, щоб ми вийшли і оця спортивна арена, вона мала біля себе штучне поле, яке дасть можливість тренувань. Тому що ви розумієте, саме будівництво стадіону це арена для змагань. І проводити тренувальний процес на ньому буде дуже обмежений час. Це, можливо, буде грати там дубль чи U19 команда, чи якесь передігрове тренування основної команди. Нам потрібна арена, де б росли сьогодні футболісти молоді, де б вони могли тренуватися, коли дощ, коли сніг, коли немає нормальної можливості грати на траві. Тому ця арена потрібна, і вона, цей стадіончик потрібний, це поле потрібне, і воно з'явиться в форматі реконструкції і не буде заважати парку місцям. Ну, добре. На цьому завершимо поки що зі стадіоном і з Рівним. Ми зараз прервемося на невелику рекламну паузу. Не перемикайте, в другій половині в нас ще є багато цікавого, про що поговорити.